Після 9 років президентства у Грузії на Михаїла Саакашвілі порушили 4 кримінальні справи. Якщо Саакашвілі депортують з Києва до Тбілісі, йому загрожує 11 років позбавлення волі. У деяких справах його заочно визнали винним. Розгін демонстрантів та розгром і меді. Михаїлу Саакашвілі у Грузії закидають перевищення повноважень через жорсткий розгін опозиційної демонстрації у центрі Тбілісі у листопаді 2007 року. Після тих подій він запровадив надзвичайний стан на 15 днів у зв'язку зі спробою державного заколоту. Крім того, Саакашвілі звинувачували в розгромі телекомпанії «Меді» та її вилученні у засновника, нині покійного мільярдера Бадрі Патаркацешвілі. І «Меді» повернули родині власника вже після зміни влади в Грузії у 2012 році. Розтрата бюджетних коштів. Михаїла Саакашвілі, що прославився боротьбою з корупцією в Грузії, на батьківщині звинувачують у розтраті бюджетних грошей. Зокрема, за даними прокуратури, він витратив близько 3 мільйонів євро на кухарів і масажистів, дорогі готелі та оренду яхт. Тільки за косметичні процедури для себе і сім'ї Саакашвілі з 2009 по 2012 рік сплатив близько 370 тисяч євро, стверджує прокуратура. На майно екс-президента у Грузії у 2014 році було накладено арешт. Побиття Гелашвілі. І ще одна гучна справа проти грузинського екс-президента – побиття депутата парламенту Валерія Гелашвілі у 2005 році. Михаїл Саакашвілі, за версією прокуратури, вирішив покарати його за критичний матеріал, опублікований в одній з грузинських газет. Екс-президента разом з його близьким соратником Вано Мерабішвілі звинуватили у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень депутату. Мерабішвілі, до речі, вже відбуває покарання в одній з грузинських в'язниць. Помилування поліцейських. На початку цього року Саакашвілі засудили у Тбілісі до 3 років позбавлення волі через помилування поліцейських, які відбували покарання за вбивство співробітника одного з тбілісських банків – Сандро Гіргвіліані у 2006 році. За версією слідства, Саакашвілі порадив правоохоронцям, які викрали банкіра, взяти провину на себе і пообіцяв їм швидке звільнення. 3 роки потому грузинський екс-президент помилував близько 170 колишніх поліцейських і військових, зокрема і викрадачів Гіргвіліані.